Пані Віолета прийшла до амбулаторії разом з 6-місячним сином Яном. Згідно календаря щеплень, її малечі потрібна вакцина. Жінка дотримується порядку імунізації, адже свідомо відноситься до здоров'я власної дитини. Роблю всі щеплення згідно з календарем, плюс додаткові. Сьогодні прийшли колоти Infanrix. Саме процес вакцинації трошки плаче. Після вакцин таких серйозних якихось побічних ефектів не помітила. Єдине, що після Ротарексу трошки були розлади животиком, а так все нормально. Це найперше безпека для дитини і безпека для навколишніх дітей, бо він ж піде в садочок, і щоб запобігати поширенню хвороб. На Закарпатті активно триває імунізація населення. Лікарі кажуть, щорічна вакцинація – найдієвіший спосіб уберегти себе від недугу. Вакцина позитивно впливає на імунітет людини, зміцнює його і змушує працювати більш активно і продуктивно. Вакцинація – це є метод введення антигену для формування імунітету від певного захворювання. Так як у нас в Україні зараз військовий стан, це є дуже важливо, тому що багато людей знаходиться разом в скупченнях, вони живуть з прихисткою, тимчасового перебування, перебувають у підвальних приміщеннях, разом контактують в поїздах, і це є ризиком інфікування багатьох інфекційних захворювань. Коли люди не щеплені, вони ризикують захворіти, тяжко переносити, і це є важко. Наразі найчастіше до амбулаторії у селі Станово приходять імунізуватися діти. Якщо робити вакцину згідно календаря щеплень, тоді здоров'я вашої дитини буде у безпеці. Вакцинуємо взагалі по календарю щеплення. Кожна вікова категорія має свою вакцинацію. Ми починаємо дітки із народження у пологовому будинку, отримують гепатит Б. А потім по кожному віці 2 місяці, 4-6 вони отримують свою вакцину. Серед дорослого населення відсоток вакцинації дещо менший. Ми спілкуємося з батьками, з майбутніми матерями, ми їх підготовуємо до вакцинальної кампанії. І так батьки вакцинуються. Кожні 10 років дифтерія правець, люди повинні вакцинуватися. Посезонно ми вакцинуємо грип та, звичайно, COVID-19. Ми маємо в наявності всі необхідні вакцини, ми проходимо курси по вакцинації і завжди вакцинуємо. Розпочали роботу з майбутніми школярами. Однією з головних умов вступу до навчального закладу є наявність медичної довідки. Тому лікарі радять батькам вчасно потурбуватися та перевірити наявність необхідних щеплень у дитини. В тому місяці ми прищепили дітей 14 років каплями від поліоміеліту. Значить, і прищепили дітей 16 років дифтерія правець. Наразі в нас на черзі йде щеплення першачків, дітей, що йдуть в перший клас, значить, прищепили вакцину від поліоміеліту і зараз йдемо на дифтерія правець. Через місяць будемо кір-паротит краснуха, ця вакцина в нас вже є. Тому лікарі радять пацієнтам вчасно вакцинуватися, аби запобігти поширенню інфекції та вберегти власне здоров'я.